17:30, стартап-шоу, Знецькафе, 3 в 1, Лавіка, Містер Сані, Зайц, Вук, Вук, Зайц. Google, Facebook, кто из них станет лидером в небе? Обе компании решили снабдить все человечество интернетом с помощью дронов. У червоному кутку находится Google, а у синему находится Facebook. Вони починають битися. Я хочу сказати, що поки що ніхто не перемагає. Справа в тому, що спочатку Facebook хотів викупити за десь так приблизно 60 мільйонів доларів спеціальну цю систему, яка дозволяє запускати дронів і все це майже у космос, а точніше у стратосферу, для того, щоб забезпечити нашу землю безкоштовним інтернетом. Але, як бачимо, все ж таки випередили якраз Google, які викупили за ці ж кошти цю справу і намагаюся тепер підкорити світ і взяти, завоювати свою нову аудиторію. Щодо дронів, то це величезні такі конструкції, ну майже як літак Boeing. Вони можуть підніматися на висоту більше, ніж 19 кілометрів. В 1853 году повара Джорджа Крума как-то достал недоедливый клиент, который говорил о том, что ваша картофель, сэр, какая-то очень недожаренная. Повар пришел, психанул, нервно так нарезал картофель тонким слоем, пожарил в жире, так окунул хорошенечко и пересолил. А клиент был в восторге. Таким образом, друзья мои, Джордж Крум придумал все наши хрустелки, любимые чипсюшечки. Помиляєтеся, але при цьому не забувайте, що з вашої помилки можна перетворити і зробити геніальну річ. Не тільки ми говоримо про стартапи, кажуть про них і професіонали, причому світового масштабу. І при цьому ще український стартап, який визначений найкращим українським стартапом 2013 року. Мова йде про PetCube. І так, тепер рішен вопрос, заводити домашнє животне чи ні. Якщо ви завжди говорите, що у вас нет времени, то, щоб з ним ігратися, а тут PetCube вам в помощь, а іменно тому, що це робот, з помощью которого можна розвлікати своїх питомцем. Куби, в якому знаходиться лазерна вказівка. І якраз з її допомогою ви граєте із своїми вихованцями, причому ви знаходитеся у офісі, наприклад, Лавіка прийшла у студію М1 і вмикає свій гаджет, знову ж таки, цей планшет, і спостерігає, як її котик або ж собачка знаходиться біля кубу. Вона вмикає лазерну указку, і цей котик починає ганятися за лазерною указкою, при цьому ще Лавіка може робити фотографії цього процесу. Так, ну і взагалі могу даже говорить какие-то команды своей морской свинке. Передавать привет, например. Подожди секундочку, Сань, передай привет ей, пожалуйста. Передай привет, пожалуйста. Я передаю привет морской свинке! Круто! PetCube — это здорово. А еще приятно, что все же это наши ребята, это украинцы. Всегда происходит. Девочка пела, девочка желала, стремилась к тому, чтобы быть звездой, но бедная жизнь и, увы, постоянные неудачи на пути сопровождали эту прекрасную юную леди. Але вона якраз зібралася зі своїми шкільними друзями, дівчатами і почала співати, співати, співати. Її ніхто не помічав, не помічав, не помічав. І тут раптом на острови, там, де вона проживала, приїхав продюсер і побачив цю темношкіру красуню. Еван Роджерс настільки був в восторге от Рианы, от барбадосской красавицы, что решил дать ей возможность записать первый демо-альбом. Девочка посещала студию исключительно во время школьных каникул, и целый год она писала этот демо-альбом. Ну, а потім ви пам'ятаєте, кажуть про те, що Амбрелло, ту саму парасольку, написала спочатку про для Брітні Спір, саме парасольку отримала, хто? Ріана заспівала і стала суперзіркою. Причому спочатку казали, та, це виконавиця одного суперхіта, і все, і про неї усі забудуть, але один хіт, другий, третій, десятий, більше трьох альбомів, і в результаті ми навіть зараз наспівуємо її пісні. Уже в понедельник мы продолжаем тебя развлекать, удивлять и поражать своими инновационными идеями. Як і де можна продати і за скільки свою цифрову душу? Обо всьому об этом і даже більше завтра в 2:30 на М1. А точніше, в понеділок побачимося!